Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Трагедія Ізраїлю ущент рознесла наративи Банкової про алгоритми дії під час воєнного стану, пише Світлана Білуник, далі мовою оригіналу. В Ізраїлі постійно лунають заяви, що Нетаньяху, який допустив вторгнення, повинен піти. Виявляється, що це не розхитування човна, як нам внушають подоляківські боти, а прагнення вберегти державу від діяльності влади, яка прогавила раптово вторгнення. Виявляється, що об'єднання під час війни – це коли влада вводить в уряд порятунку лідера опозиції, а не коли затикає всім рота, оголошуючи табу на правду. Виявляється, що воєнний стан не вимагає узурпації інфопростору і закриття опозиційних каналів. А узурпація інфопростору потрібна, щоб оберегти рейтинги того, що не втік. Виявляється, що регулярне оголошення втрати – це вшанування героїв і жодним чином не перешкоджає Ізраїлю боротися з ворогом. Проте вшанування справжніх героїв перешкодило б возвеличенню того, що не втік, і став причиною небажаних досі жертв. Серед військових та мирного населення виявляється, що обличчя війни – це не неголений фейс у футболці хакі розкаячений образ першої леді у дорожезній фотосесії Лейбовіц. А регулярні включення журналістів із зони бойових дій з репортажами про подвиги героїв та звірства ворога, розповіді про самопожертву громадян. Тому, коли хтось хоче запитати, чому у нас гаряча фаза війни зі страшенними втратами та руйнуваннями триває вже майже 2 роки і їй немає кінця краю, то потрібно починати запитувати, чому більшість погодилася на наративи Банкової, що говорити про зашквари влади – це розхитування човна. Чому зацитькували тих, хто хотів знати наші реальні втрати та імена загиблих? Чому мовчали, коли влада розкривала канали і спотворювала реальність? В єдиному марафоні, де героям були не ті, хто мав тримати Україну, а той, хто її проїбав? Чому більшість мовчала, коли в криваві м'ясорубці Бахмута перемилювалися українці? Тільки для того, щоб щодня Зеленський міг подавити утримання зруйнованого міста ціною величезних жертв як свою заслугу? Чому мовчали, коли захисників Маріуполя Зеленський віддав на тортури? Чому мовчимо, коли відбувається знущання над Червінським? Наше перше мовчання, на яке погодилася більшість, 24 лютого народила страшний нескінченний ланцюг злочинів влади, який постійно буде віддаляти нашу перемогу. Тому у нас гаряча фаза війни перетворилася на нескінченну, а не закінчилася, як у Ізраїлі, за 3 доби. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!